І вже надвечір стало відомо, затримані в Сен-Дені планували теракт у бізнес-кварталі «Дефанс» у французькій столиці. Про це повідомляють французькі ЗМІ із посиланням на джерела в поліції. Тим часом Франція завдала нових ударів по Сирії. Відео рейду виклали в тамтешньому Міноборони. По сирійському місту Раці французька авіація била разом із російською. Крім того, Франція направила до берегів Сирії флагман свого військово-морського флоту авіаносець «Шар де Голь». Судно вийшло з порту міста Тупона. На його обливку 28 бойових літаків і 5 гвинтокрилів. Очікують, що авіаносець прибуде в Східне Середземномор'я за 3 дні.